Ми продовжуємо марафон разом із міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Петиція про заборону офлайн-навчання у школах з 1 вересня набрала вже понад 25 тисяч підписів. Її має розглянути президент, але мені цікава ваша позиція як міністерства щодо того, що так багато батьків не хочуть, щоб діти фізично ходили в школу з 1 вересня. Дякую за запитання, адже на сьогодні воно надзвичайно актуальне. Я хочу наголосити ще раз і ще раз. Безпека на першому місці. Звісно, ковід, звісно, війна, звісно, внесли коригування в освітній процес. У нас відбувалося на більшій частині онлайн. І це дещо певним чином погіршило якість знань. Ми це і розцінюємо, і оцінюємо за допомогою перевірок і моніторингів. Багато людей, хто дійсно хоче офлайн, так само багато людей, які не хочуть і бояться. Поперш за все, батьки мають вирішити для себе, чи є вони переконані, що школа – це є місце безпеки, або не переконані. І оце саме головне завдання. Саме головне завдання органів місцевого самоврядування, засновників шкіл, Міністерства освіти, суміжних міністерств, таких як Міністерство внутрішніх справ і Державна служба з надзвичайних ситуацій, та і Мінрозвитку громад та територій. Це і спільна робота всіх нас задля переконання батьків, що школа є безпечним місцем. Якщо батьки не обирають офлайн навчання, то ми маємо дати їм альтернативу. Адже в Україні існує мінімум 12 небезпечних регіонів, на яких сьогодні ведуться в тій чи іншій мірі бойові дії. І, звісно, там, де безпека не дозволяє цього, освітній процес буде форматований в онлайн-режимі. Я думаю, що в більшості територій України ми будемо мати такий накшталт мікс, такий blended education process, ну, тобто змішане навчання, коли буде відбуватись і офлайн складні предмети, і змінність навчання. Тому в цілому ми будемо бачити картину десь ближче до 20 серпня, оскільки сьогодні триває перевірка шкіл і закладів освіти Державною службою з надзвичайних ситуацій, які розробила відповідні протоколи, відповідні умови. Особисто я, відвідуючи Одесу, бачив, як це відбувається, ці перевірки. Відбувається на дуже серйозному професійному рівні, з тим, щоб переконати кожного батька в тому, що саме ця школа є безпечним місцем. Пане Сергію, а який відсоток шкіл у нас в країні оснащені такими бомбосховищами, в яких, по-перше, поміститься велика кількість дітей, а по-друге, в яких є умови для того, щоб проводити навчання? Вода, туалет, електроенергія, світло? Дуже дякую. Теж запитання актуальне, але відсотки вам говорити наразі не буду, оскільки в нас є ще півтора місяці до підготовки. Відсотки будемо озвучувати ближче до 20 серпня. Можу сказати на прикладі одного з регіонів, який я відвідував. Це є Одеська область, міста Одеса. В Одесі 132 школи. Я на власні очі бачив, як не атестовані були два заклади освіти щодо наявності бомбосховищ або найпростіших укриттів. Я особисто бачив і гарні укриття, і бомбосховища, де може бути одночасно 3-4 заклади освіти, які суміжні по цій території розташовуватись, де є дійсно і питна водичка, де є і технічна вода, є облаштовані вбиральні, навіть якщо немає централізованої вбиральні з центральним водопостачанням, є біотуалети, є можливість для дитячих садочків організувати ліжечка для тривалої повітряної тривоги, є можливість займатися по Wi-Fi, де чітко розміщені перебування тих чи інших класів або груп. Є різні. Хочу відмітити, що, наприклад, і місцеві громади, і військові адміністрації дуже багато приділяють уваги саме початку навчального року. І це дуже тішить, що все-таки освіта є пріоритетом нашої держави. Пріоритетом президента, уряду, міністерства, військових адміністрацій, місцевих адміністрацій, засновників. Дякую вам. А як буде проходити навчання у школах, де от немає таких бомбосховищ, або вони недостатні для того, щоб вмістити кілька класів одночасно?
Знову ж таки, приведу приклад, коли ми розглядали саме таке питання в місті Одеса. На базі Європейського ліцею є можливість позмінно організувати навчання і суміжних закладів освіти, оскільки в Європейському ліцеї є бомбосховище і досить пристойному стані атестоване. В цьому контексті, якщо немає бомбосховища і поруч немає бомбосховища, безумовно, керівник обласної військової адміністрації буде приймати особисте рішення, розпорядження буде виходити, відповідно до змісту якого буде визначатися формат навчання на кожній конкретній громаді, кожному конкретному закладі освіти. Відповідно до того, чи є акт про безпеку, сформований Державною службою з надзвичайних ситуацій, чи його нема. Чи відповідає процес навчання безпечним умовам, чи не відповідає. Ми будемо, це ще раз повторю, близько 20-х чисел серпня мати таку централізовану картину. Після цього будемо звітувати. З вашої точки зору, чи є необхідність додаткового фінансування шкіл, аби вони могли обладнати у себе бомбосховище? Звичайно, можу сказати, що зайвих грошей, зайвих фінансових ресурсів ніколи не буває, але знов-таки приведу вам певні приклади. Відповідність і відповідальність і обов'язок утримувати заклади освіти належать до їх засновників, до місцевих органів. На сьогодні існує залишки освітньої субвенції на 1 червня аж 10 мільярдів гривень, які можна використати на обладнання, в тому числі і бомбосховищ. На прикладі міста Одеси вже виділило 11 мільйонів гривень на дообладнання і доведення засобів укриття в закладах освіти до належного стану, який вимагає сьогодні Державна служба з надзвичайних ситуацій. Це є приклад для всіх. Я також буду їздити в інші регіони, більш або менш безпечні, де будемо з керівниками військових адміністрацій, з мерами міст, з засновниками вирішувати питання, розглядати ті застороги і можливі засоби для подолання цих засторог. Дякую вам. Угу. З бомбосховищами більш-менше зрозуміло. Думаю, що зрозуміліше буде 20 серпня, коли ви говорите, вже буде це питання вирішено. А от щодо вчителів. Чи є зараз розуміння, який відсоток вчителів виїхали за кордон і не зможуть відновити роботу із 1 вересня? І чи не буде у нас, відповідно, нестачі таких спеціалістів? Ви знаєте, можу сказати, що в нас на сьогодні 22 тисячі вчителів, які виїхали за межі території України. Мушу вам сказати, що ще майже 4 місяці тому таких вчителів було більше, ніж 30 тисяч. Вчителі повертаються до своїх робочих місць, повертаються до України. Це втішна ситуація. Але при цьому можу і зазначити так, якщо дійсно на території певної громади буде прийнято рішення, що школи працюють в режимі офлайн, вчителі з цих регіонів мають повернутися для того, щоб викладати в режимі офлайн. Якщо на території буде визначена ситуація, коли дійсно є загроза небезпеки і буде визначено, що режим роботи виключно онлайн, в такому контексті вчитель може викладати онлайн, не повертаючись до України той час, поки буде онлайн режим роботи даного закладу. Ну, просто знаєте, тут же може бути, що спочатку офлайн, через місяць онлайн, потім знову офлайн. Тобто ситуація може бути нестабільною. І на що тут вчителеві розраховувати? Чи йому повертатися додому, чи не повертатися, з огляду на те, буде у нього робота чи ні? Можу сказати вам одне. На сьогодні війна. Треба дуже серйозно відноситись до цієї ситуації. І на сьогодні, в першу чергу, ми мусимо чітко усвідомлювати, що в тому числі і безпекова, і небезпекова ситуація, вона формується завдячуючи Збройним силам України, завдячуючи гідності і мужності військових наших, і ситуація щоденно змінюється. Як змінюється з тимчасово окупованими територіями, як змінюється, які Збройні сили наші поступово звільняють. І в тому числі може бути мінлива ситуація, навіть в ковід була мінлива ситуація. Не можна на сьогодні дати повної картини, що буде через місяць, через два, через три. Я дуже сподіваюся, що і ми всі віримо в нашу перемогу, коли все ж таки ми повернемося до повноформатного офлайн навчання на всій території України. На це й будемо розраховувати.
Ну, зі школами поговорили. Ще хочу вас запитати про вищу школу. Яке бачення тут у Міністерства освіти? Університети з 1 вересня мають повертатися теж до офлайн-навчання? Чи це вони можуть визначати самі? Наші університети є автономними. Вони можуть навіть не з 1 вересня повертатись до навчання, адже така практика впродовж останніх 3 років існує. Коли був ковід, навіть розпочиналося навчання відповідно і в серпні місяці, і знов-таки все залежить від безпекової ситуації, від того, наскільки вчена рада університету визначила формат навчання. Це знов-таки може бути офлайн-формат на деякий час або на повний час, в залежності від безпекової ситуації. Це може бути змішане навчання. В небезпечних регіонах, звісно, це переважною більшістю буде онлайн-формат, задля того, щоб жоден учасник освітнього процесу не зазнав браку доступу до знань, до навчання, до освітнього процесу. І саме це є головним пріоритетом нашим. Просто цікаво, в якому стані бомбосховища в університетах. Це набагато більша територія, і щоб люди встигли переміститися, це має хтось за цим слідкувати, бо це все ж таки більш дорослі люди, ніж молодша школа або навіть середня-старша школа. Якісь проводяться навчання тут з персоналом університетів? Ви абсолютно праві. Акт готовності університету будь-якого закладу освіти до початку нового навчального року в офлайн-режимі не залежить від того, чи це школа, чи це дитячий садок, це є заклад освіти. Персональну відповідальність несе керівник університету і за утримання бомбосховищ, і за їх стан, в якому вони знаходяться. В університетах є декілька корпусів, в залежності санітарні і гігієнічні норми завжди дотримувались в більшій частині університетів, і при цьому звісно, що і бомбосховища, і укриття будувались відповідно до людської наповненості того або іншого корпусу. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, став учасником марафону «Єдині новини», який продовжить випуск новин.